Знаєте, я це рідко роблю, але цього разу хочу підтримати Олену Зеленську. Вона відмовилась бути присутньою на зверненні Байдена до Конгресу цього четверга, це завтра. Оскільки її, чи не завтра, завтра, оскільки її хотіли посадити поряд із вдовою Навального Юлією. Це та, що Юліанда чи Йоланна, якось так Байден, ну я думаю вивче вже як. План Білого Дому був у тому, щоб образ обох жінок, кожна з яких є символом опору Путіна, стане потужним фоном для виступу президента Байдена. Знаєте, це Олена Зеленська, вже, напевно, вже в неї, от так, знаєте, вище голови, те, як нас використовують, вже просто посадить першу леді України, от хай сидить з Юлією Навальною і символізує щось. Знаєте, на підпівки у Байдена отак, фоном. Ну це вже настільки, це вже просто немає сил. І знаєте, я ще раз кажу, я дуже рідко це роблю, але от в даному випадку я підтримую цей жест. Я не знаю, чим він там обумовлений ще, бо ми ж ніколи з вами не знаємо правди. Але те, що дружина президента України не поїхала в Конгрес, куди ми так завжди прагнули, там прям 15 хвилин слави було, чи скільки там було, нас так приймали, не поїхала, щоб бути на підпівці у Байдена, це добре. Є ще одна підозра. Є ще підозра те, що ми намагаємось зрозуміти і прийняти, що президентом наступним може бути Трамп. І коли ти сидиш і представляєш Україну на фоні виступу Байдена, який може вже незабаром втратити абсолютно всі свої повноваження і нічим не допомагати Україні, то це все може завершитись погано. А наші чиновники вміють тримати нос поверху і швидко вхоплюють, коли вже потрібно, ну, переставляти фігури і змінювати орієнтири. Ми бачимо це по нашим чиновникам, які по 30 років, по 20 років, змінюючи партії, сили, блоки, але сидять у владі, тому що завжди знають, коли потрібно перемикати шапки. Власть міняється, як було в одному фільмі «Свадьба у Малиновці». Але ще раз, я такий жест підтримую Олени Зеленської. Телеграм-шоп – це профіль, там про це докладніше.